Фамільна усипальниця в селі Перегова знову відкрита для туристів. Головні експонати, які раніше перебували в герметичному саркофазі. Одягнута мумія у мундир таємного радника. За рівнем вологості температури стежать працівники музею. Сьогодні на зміні екскурсовод Олеся Сивак. Тіло Миколи Івановича Перегова покоїться у звичайних природних умовах. Дотримується звичайний природній температурний режим. І лише в зимовий час дотримуємося того, щоб температура не опускалася нижче, аніж плюс 3 градуси. У нас також встановлена система кондиціонування. Більше місяця тривала 10-та ребальзамація тіла Миколи Перегова. Вперше операцію проводили силами місцевих спеціалістів. Тіло Перегова ребальзамували науковці з Вінницького медуніверситету спільно з колегами Сум, Києва та Львова. Раніше цим займались вчені з Москви. Востаннє 2011 року. Директор музею Петро Гунько каже, після роботи українських фахівців тіло лікаря виглядає краще. Нам вдалося, як кажуть, відбілити шкіру на лисі, відбілити руки, відбілити все тіло, тим більше, що я сьогодні абсолютно впевнено заявляю, що стан збереження тіла Перегова сьогодні значно краще, ніж ті тіла, про які ми маємо інформацію. Це сьогодні Ленін, Хошимін, Кім Ір Сен. Вартість бальзамації – 200 тисяч гривень. Тіло перебувало у спецрощенні з 14 березня. 20 квітня його повернули до саркофагу. Як зазначає Петро Гунько, вчені працювали безкоштовно. В основу була положена методика професора Вивоцева, який перший бальзамував тіло Перегова в 1881 році. Ми запросили цих молодих вчених, і ми залишаємо слід, і залишаємо те, що надбання, що вже зроблене, що вже люди бачили, і вже молоді люди навчилися. За словами директора музею, наступну ребальзамацію планують провести через 5-6 років. Артур Колесник, Андрій Сулима, новини.